Керівник театру Курбаса показує обшарпані стіни. Ремонту тут не було зо 20 років. Держава фінансує культурну галузь за залишковим методом, тобто не дає ні копійки. Голий ентузіазм – це те, на чому тримається ще театр. На сьогодні їм казначейство боргує близько 200 тисяч гривень. Я вже починаю більше вірити в те, що гроші можуть прийти скоріше не з держави, а від якихось просто людей, які сюди потрапляють і розуміють, що я можу щось зробити для того. Василь Колісний – молодий актор із Тернопілля. Від серпня працює у Львові. Разом з другом винаймає тут помешкання. Вже місяць сидить без зарплати. Кінці з кінцями зводити все важче. Враховуючи те, що в мене зарплата 2000 гривень і половину мені майже треба віддати за житло, а половину якось це житло і плюс комунальні послуги. А їх немає зараз і не заплатити, і не поїсти. Тож актори ще із творчим запалом на іншій стороні театральних афіш пишуть свої емоційні вимоги до влади. Під обласною адміністрацією до них приєднуються ще 3 львівські театри. Зараз влада повністю показує те, що їй не вартує довіряти. Кажуть, що також немає вказівки зверху, щоб їх видавати. До людей вийшов один із депутатів облради. Він зголосився провести театралів у адміністрацію. Щоправда, ані голови, ані його заступників на місці немає. Просять зачекати. Все йде по колу. Таке було в 90-ті роки, страшні 90-ті роки. І ми тут також стояли. Це дуже боляче через те, що ще і напередодні Різдва це все відбувається. Гроші ми заробляємо, ми маємо гроші, ми їх віддаємо. Тобто в нас повні зали, але зарплати немає. Приходить директор департаменту культури та передає слова головного казначея Львівщини Петра Могиляка. Буквально годину назад пан Петро запевнив мене, що організації культури, установи отримують заробітну плату в п'ятницю або в понеділок. Я обіцяю, що кожен ранок мого робочого дня буде починатися з того, що я буду доповідати заступникові і головному казначею про те, що культуру необхідно фінансувати. А доки художні керівники повертались до своїх акторів з адміністрації, сталося те, чого вони чекали так давно. Гроші миттєво пропустило казначейство. Подзвонила зараз казначейство наше бухгалтер і сказала, що за листопад і за грудень гроші закриті. Актори вважають це своєю маленькою, але все ж перемогою. Щоправда, кажуть, завісу у цьому питанні опускати ще зарано. Це радше антракт. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.